Судове засідання проводиться в режимі дистанційного провадження відеоконференції з приміщення Старобільського районного суду Луганської області. Скажіть, будь ласка, чи писали ви рапорт про те, що вас самовільно залишив військову частину? Скажіть, будь ласка, а чи з'ясовували ви обставини, а де саме вас? І чому ви прийшли до висновку, що він в самовільному залишенні частини? Почали з ним згадуватись по мобільному телефону і, мабуть, що той не відповідав. Період з листопада місяця 2014 року по лютий 2015 року, чи бачили ви Хваса в розташуванні по місцю дислокації військової частини? Не обов'язково в розташуванні, по місцю дислокації, на території військової частини. Приїжджали, звичайно, приїжджали. Просто міг приїжджати та якби вирішувати деякі свої питання, ну, довідки всякі брати, там, печатки, підписи в командирі. Ну, і відповідно так же само їхали. Конкретно Хвас? Приїжджав. Приїжджав, так. Може бути таке, що технічно занесли Хваса, що це помилково було внесено в самовільно залишені частини? Ну, більш того, що так. Суд оголошує перерву для витребування інформації, яка повторно направлялась, запити про яку повторно направлялась до військової частини, відповіді на яку суд не отримав. Перерва. Наскільки мені так здається, що командування не хоче відповідальність якусь нести за свої помилки, і вони, так як то на хлопцях таких, відіграються. Я, чесно кажучи, не розумію, чому у нас тільки довго затягується ця справа. І, напевно, якщо нам генеральний прокурор обіцяв, що буде розібрано і що прокуратура ці справи завершить, закінчить, дуже образливо, що не цінують людей, які захищають країну. Прокуратура, розуміючи безглуздість свого обвинувачення по цьому бійцю, намагається просто максимально затягнути розгляд справи не наданням відповідних документів, не сприяє суду в отриманні цих документів. Свідка, якого ми сьогодні допитували, з'явився він з четвертого разу, тобто тричі зривалося засідання. Будемо сподіватися, що 25 січня таке буде закінчення справи.